І поговоримо з паном Ігорем про те, як взагалі батальйон зараз чим займається. Ми щодня бачимо якісь відео, як затримують також якихось посібників-терористів. Отже, командир батальйону Дніпр і губернатор на тренувальній базі батальйону Азов. Це десь біля вас, правильно? Ви впізнаєте територію. Так, так. Сергій Тарута недавно висловлювався, що йому не дуже подобається батальйон Дніпр. Він виступав за батальйон Донбас як нормальний батальйон. Тепер от начебто помирилися і вже і Азов нормальний раз приїхав на базу. Як ви ставитеся до донецького губернатора? Допомагає він чимось? Наскільки я читав цитату, то мова йшла про батальйон Дніпр виключно, а навпаки про Азов і Донбас. А, Донбас казалось, негативно, правильно. Навпаки, так. Позитивно, а про Дніпр, що його потрібно вивести. Я думаю, що там більше політики в цих словах. Відносимося нормально, губернатор, ну, принаймні, не можемо нарікати, допомагає, забезпечується місцевою владою харчування, техніка забезпечується. Ну, порівняно, будемо казати, можна сказати, що ми дякуємо за піклування з боку місцевої влади в саме особі пана Тарути, губернатора Донецької області. Багато говорили про те, що вам дісталось таке хороше місце під базу. Ну, якщо порівняти з іншими батальйонами, це база колишнього Януковича, коли він ще був губернатором, наскільки я знаю. Ну, його відпочинкова база якось так. Там і кипарисові дерева ростуть, і вихід до моря є. Якщо... Вам як вдалося її отримати? Ну, я скажу так. Це основна база, де знаходяться тилові служби і штаб. Сам батальйон розтягнутий майже по всьому узбережжю Азовського моря. Частина бійців в порту знаходяться, в Маріупольському, забезпечують безпеку порту, що дуже важливо для економіки країни. Частина знаходиться на передовій в районі Сідова, де були обстріли. От. Як вдалося тримати? Будемо казати, місцеві мешканці підказали, що власника немає. Ми зайшли, а потім влада вже якби й погодила використання. Ми не руйнували нічого, жодного варварства там якби не було. Там, власне, ми використовуємо один лише корпус і декілька житлових будівель. І гаражі для бази батальйону, три інші, там відпочивають громадяни, хоча всі чотири корпуса Урзуфа, дитячого санаторія, були Януковичем прихватизовані, будемо казати. Ну, нам чотири корпуси якби не потрібно, бо вже, як казав, там особового складу не так і багато, тому що майже всі на кордоні знаходяться. Стосовно, що таке місце дісталось, ну, з одного боку, так, прямих бойових дій немає, але є засідки, є зникнення прикордонників, є напади на прикордонні частини, є, якраз через цей регіон дуже часто тягнеться зброя, вивозять бойовиків, завозять бойовиків, тобто вони його так залишили зараз. Звільнених Слов'янська і Краматорська потягнулись колони біженців якраз в бік Маріуполя. І я як був у Слов'янську, то я бачив по дорозі все вроді би нормально, все-все-все. Доїжджають до Маріуполя, а серед тих, хто доїхав, там виявляються бойовики, ну і тому подібне. Тому ну, не можна повністю назвати, звичайно, що на прикордонні набагато серйозніша ситуація, але, власне, ми діяли на упередження, і нам двічі вдалося зірвати плани, щоб південь Донецької області підірвати, як і решту Донеччини. Просто повертаю цю фотографію. Ми бачимо відео, постійно публікує Азов, про те, як затримуються якісь там спільники сепаратистів,
на сході, от спільник Пушилі, на як ви заявляли, затримані якісь керівники якихось сіл в Донецькій області. Давайте одне з цих відео, може, подивимося, як Азов затримував в Оленівці, наприклад, з прибічника сепаратистів. Потім поговоримо про ці от затримання. Я так розумію, що ви десь намагаєтесь очищати цей південь Донецької області від людей, так, які допомагали терористам. Так? Або самі приймали участь. Є різні випадки, наприклад, під Амбросівку ми виїжджали затримувати. Це все розвідувальна робота, у нас є спеціальний підрозділ, який займається розвідкою, який координується як з контррозвідкою, так і з міліцейською розвідкою. Відповідно, виявляються відомі особи і за ними йдеться полювання. Ну, ведеться полювання. Давайте подивимось відео зараз і поговоримо далі. Привет. Да. А как фамилия и имя? Моя? Папуша Алексей Федоров. Подожди, неделю ты какие выполнял функции там? Ходили по городу. Охраняли, ну как, общественный порядок. Вот такое вот, грабежи, сумки вырывают, мародерничают, где-то что, ну беспредел. Оружие было? Оружия не было. Не было. У меня ни своего оружия не было, ни ихнего не получилось. А что изымали сегодня? Сегодня? Ну, нож при мне кухонный был. Нож был кухонный? А еще что? Все. Ну я же знаю, что у тебя изымали, я же просто так задаю вопрос. Нож был у меня при себе. А дома что изымали? У меня дома? Да. Не у меня. Ну или у подруги там. У человека оставил камуфляж, ага, броник. Там, ну, знаете, вот поначалу пришел в камуфляже как-то это, под мнением, первое мнение под мнением был, знаете, ну такое. А потом, когда я посмотрел, что это беспредел, честно сказать, беспредел. Я пришел, знаете, вот такой самооборона. Ну, занимаются люди, да, вот этот беспредел, грабят магазины. Почему никуда не пойти после 7-8, не скупиться? Ну, нихуя вообще. Я попал, ну, как в самооборону, знаете, а потом, когда посмотрел шоу, вообще, когда попадают люди там, вообще, ну, человек и шел мимо поста, выпивший, дальше, или выпивший. Ну, там, пришел, там, вообще, его попутали, лаз. На подвал. Ну, утром разобрались, выпустили, там, по-моему, полы там это. Ну, как бы, я не знаю, ну, вроде бы как бы за народом это, ну, а в смысле. Сидел, да? Нет. Не сидел? Нет. Был завершок за мной, по-моему, сидел лет 5 там, ну, по грабежу. Вот. Решили так, это самое условно получил. Да, ну это. Ну, что ты понял? Не, что ты понял? Не по пути мне с ним. Ну, в смысле? Ну не по пути. Вы же в России все родили. Только что-то не едет, для них-то ни хрена не едет. А что не по пути? Нет. Что такое дело, что не по пути? Подожди, ну, ты шел же с идеологией какой-то. Все, ну, послушай, ты шел же с идеологией какой? В России. Никто же никого не запрещает ехать в России, правильно? Живите, едьте. Ну, ты пришел с той целью, почему? Потому что ты хочешь в России. Сейчас ты уже что-то... Я хочу мира. Я хочу мира. А в Мариуполе что, мира не было? Я вам вот еще раз говорю, понимаете, вот как запускали эту информацию, как, ну, вот обрабатывались, вот это вот. Просто хотелось, чтобы в городе настал порядок. Не имеет значения. Ну, чтобы порядок. Ну, в России это нереально. Вот этот бред, этот референдум провели. Отже, це батальйон Азов. Кілька днів буквально тому назад затримав спільника сепаратиста Чечена на прізвисько Грек. Ну, можна говорити терориста, тому що Чечен очолював збройне крило ДНР по Маріуполю і Приазов'ю. Чечен був надісланий Гіркіним і уповноважений на Маріуполь. Ми проводили декілька спецоперацій, щоб захопити чи знищити Чечена. Йому вдалося піти. Більше того, він обдурив нас і інші органи, які за ним полювали. Він інсценував його вбивство, своє вбивство. Була проведена експертиза, нам відомо, що Чечен живий, ми практично йдемо по його слідах. От одна із цей от пан, який тільки що тут був в ефірі. Угу.
Він вам щось розповів про те, да? Ну, без коментарів. А що ви робите з полоненими, яких ви отримали? Передаємо МВС або Службі безпеки України, в залежності від підслідності справ. Не б'єте, не катуєте? Ну, будемо казати, бити, ну, якщо людина чинить спротив при затриманні, то може бути що завгодно. Стосовно катувань, ніхто їх не катує, вони, як правило, на другій хвилині починають казати, це не я. Їм показуєш відео, фото, докази. Ми маємо велику базу всіх цих речей. Вони ж думали, що їх там ніхто не знімає, ніхто не фіксує, що це ніхто не побачить. Прив'являєш, починає текти. Ну, я таких міцних не бачив жодного. Всі вони про все розповідають. Вчорашня новина про Азов стосувалася от, власне, того, що ви завітали, назвімо це так, в офіс цієї газети про азовські робочі в Маріуполі і спілкувалися з головним редактором. Ми вчора телефонували в Азов, зокрема Олегу Однороженко. Він сказав, що з ним спілкуються, і якби це така профілактична бесіда. Скажіть, ви от, ну просто знаєте, ми теж журналісти і все ж таки хвилюємося, як із журналістами поступають іншими, які навіть десь були помічені в тому, що, м'яко кажучи, не зовсім правдиву інформацію передавали. Чому саме до приазовського робочого, ну, і що буде з цим редактором? Мова йде не про правдивість чи неправдивість інформації. Якби мова йшла про звичайний там наклеп на когось чи ще, для цього існує суд. Ну, система, ми самі відносимося, от батальйон Азов, багато журналістів називають другом всіх журналістів. У нас дійсно живе на базі постійно від там 5 до 15 журналістів. І вітчизняних, і просто наземних. База зручна, море поруч. Ні, а до цього в Бердянську так само. От. В штурмі, під час штурму Азова брало участь до десятка журналістів, знімали, ну, що всі бачили. От. В даному випадку мова йде про те, що газета «Приазовський робочий», її головний редактор, член партії регіонів, депутат обласної ради, ведуть пропаганду сепаратизму, ведуть антидержавну пропаганду і сприяють терористичній організації ДНР. Вчора з цим паном відбулася розмова. І він був попереджений, що у випадку повторення подібних речей він буде затриманий бійцями Азову і доставлений в місто Київ, публічно переданий представникам Служби безпеки України разом з тими матеріалами, які він друкує. Ми будемо робити це публічно, але будемо робити. Ми дуже шануємо і поважаємо журналістів, але існує межа, яку не можна переходити. Межа – це антидержавна пропаганда, яка є явно в приазовському робочому. І після 9 травня це було все, і зараз от мало місце недавно. Тому був такий візит попереджувальний. Може, людині стане зрозуміліше. Якщо не стане, якщо повториться публікація, ми будемо змушені затримати пана і з відповідною заявою доставити в Київ в СБУ. Просто я також побувала свого часу в полоні ЛНР за журналістську діяльність. І от дуже якось, знаєте, це... Я розумію, що так, люди пишуть відверто неправдиву інформацію, м'яко кажучи, мова не так, про, але про, все... Мова не про правдивість інформації, а мова про заклики з боротьбою з владою, тобто з хунтою, як вони називають, про заклики знищувати карателів, тобто співробітників МВС там, чи Збройних сил. Як зараз, до речі, на тих відрізках території, де ви знаходитесь, де знаходиться Азов, відноситься населення? От, наприклад, Урзуф – це люди відпочивають. Я знаю, що там багато зараз відпочивальників, море, а озброєні люди. Урзуф дуже насторожений по відносину до Азова. Відпочивальники тут ні до чого. Там дуже мало відпочивальників у зв'язку з ситуацією, ну, в регіоні взагалі. В основному це відпочивальники в лапках біженці.
Ті, хто виїхав з регіонів, де зараз активна фаза АТО. Крім того, є місцеве населення. В більшості, в багатьох випадках воно не є аж занадто лояльним. Чому? Тому що в Урзуфі дуже давно дуже серйозний вплив сім'ї був Януковича. Там живуть його родичі і зараз. Там смотрящий був у нього, який за пансіонатами дивився, і за селищем. От. Маріуполь. Скажу вам, 90% підтримки населення. Це після 9 травня. Після звільнення. Після 9 травня, мабуть, мало прийти пограбування банків, підпали офісів, віджим автомобілів і так далі, так далі, так далі. На цей момент це показують і події, і взагалі спілкування з місцевими мешканцями, що на сотню, можливо, один якось негативно ставиться. І це, наприклад, Новоазовський район, де вороже ставлення, по суті. Та це прикордоння, там дуже багато ватників, так званих, там родичі живуть на тому боці кордону і так далі. Ну і слід врахувати ще одне. Є дві специфічні професії, які споконвік були в цьому регіоні. Це браконьєри і це контрабандисти. Угу. От. Саме ці люди зараз допомагають представникам ДНР переправляти зброю морем. А такі випадки були справді? Так і виявлялося. І в Бердянську ми затримували, і під Маріуполем. Тому треба дивитись, як і за тією ділянкою, де активна фаза, так і за іншою. Тому що сьогодні вона активна там, а завтра буде в іншому місці. Я хотіла запитати вас про людей, які є в батальйоні Азов. Наприклад, ну, я була один раз в Азові, зізнаюся. Я, наприклад, там бачила двох хлопців зі Швеції. Ми з ними познайомилися, одного канадійця українського походження, кілька грузинів. Я знаю, що є хлопці з Росії, громадяни. Я все маю на увазі громадяни інших держав, так? І є, здається, чеченці, якщо я не помиляюся. Ні, чеченців немає. Немає, але просяться. Є ще якісь представники інших національностей, про яких я не знаю. А, є італійці. Я говорила з одним з цих шведів, він, наскільки, це два брати, наскільки, якщо я правильно розумію, ці шведи. І один з них є дуже досвідченим військовим, і наскільки Майкл мені розповідали, то він навіть керував цією операцією в Маріуполі. Чи був одним з керівників? Він не керував, він приймав участь в її розробці, і треба віддати належне, що саме Майкл зняв снайпера, який найбільше дошкаляв під час штурму. І він також є снайпером, Майкл? Так. Він військовий снайпер. От просто BBC виводжу цю картинку, а може ви читали цю статтю, англомовно вона, пише власне про Майкла, бачила я його просто, саме цього Майкла справді бачила в батальйоні Азов, що він є крайне правих радикальних він поглядів. Він звернувся НАТО, за громадянством України з заявою, ага. Відмовився від громадянства Швеції. Ну, я знаю, що він взагалі не говорить українською, ні російською, ніякою з цих мов. Вчить українською. Ага, вчить тільки. Так от, батальйону... Він є правих поглядів, так. Батальйону неодноразово вже закидували те, що там добровольцями пішли люди з крайні праворадикальними поглядами. Я знаю, що є ультраси динамівського руху фанатського, харківського ультраси металіста там багато, що це там кілька, ну, якби, роти вас називаються, правильно, якщо я не помиляюсь. Є луганські скінхеди, не скінхеди, ну...
з луганчанами, якби меж більш все зрозуміло, бо це дуже близько їхня земля, зрозуміло, чого вони пішли воювати. Є маріупольці. Є маріупольці, так. Але це дуже багато з них, це люди крайніх правих поглядів. Ми навіть бачили, коли вони приймали присягу, які в них там татуювання і так далі. Які, ну, не знаю, зараз ідеологію якусь сповідує Азов загально. Не знаю, там, я чула розмови про Білу Європу, наприклад, ходять такі там розмови в Азові. Наскільки ну, це правда? А що, Європа має бути чорною? Ні, ну ви розумієте, про що я говорю. Ну і ви розумієте, про що запитую. Тобто Азов це... Азов це підрозділ добровольців. Чи є єдність ідеологічних поглядів? Є. Чи крайні... А яка вона? Чи націоналістична. Угу. І плюс солідарність європейських націоналістів з своїми братами. На жаль, ну, націоналізм, як відомо, ділиться на три напрямки. Так от Україна ніяк не може вийти з першого, початкового, а саме визвольного націоналізму. Тому що в нас 300 з гаком років іде війна, продовження, ну, якої ми зараз спостерігаємо, власне. Стосовно Білої Європи чи Білої України, один росіянин сказав, якщо я матиму змогу бути білою і вільною людиною, то я з задоволенням вивчу українську мову. Це сказав один з добровольців. Питання в чому? А чому Україна чи Європа має бути чорною? Ми є противниками міграції в більшості своєї нелегальної. Темношкірого європейця в ваші ряди Азова не візьмете, якщо ви просите добровольця. Ну, попроситься, розглянемо. Грузини ж, наприклад, є. Так, до речі, це дивно, при тому, що з одного боку є такі погляди, з іншого боку я дійсно бачила грузин. Чеченці просять це дійсно зараз. От. Але з чеченцями є питання, і воно досить просте. Росіяни не сприймуть чеченців, а для нас зараз дуже важливо підняти росіян на боротьбу з Путіним. Тобто це мета, яку ви собі ставите? Так. Мета, ми усвідомлюємо чітко, що от, і Україна має усвідомити, от якщо хтось в Україні зараз думає, що закінчивши АТО в Донецькій, Луганській області, звільнившись, все закінчиться, то й помиляється. Військові, добровольчі загони, всі, хто зараз перебуває довгий час в зоні АТО, на цьому не зупиняться. Наступним буде Крим. І будь-який з політиків, який скаже, ні, Крим визволяти не потрібно, він здійснить політичне самогубство. Не тому, що повернуться військові і щось скажуть. Підтримка добровольців на Сході, військових на Сході, наскільки шалена, що жодна партія не може з нею зрівнятися. Це є фактом. І неважливі погляди цих добровольців, праві, там, центристські чи інші. Тому це тільки початок. Але ще треба не забувати, що маючи путінську Росію, ми ніколи не зможемо жити спокійно. Ми про це говорили раніше. За це були, по суті, ув'язнені режимом Януковича. Тому ми ставимо за мету повалення режиму Путіна. Ми хочемо подарувати братньому народу свободу. Я просто в якихось спілкуваннях з бійцями, ну просто приватних, от для них
Просто знаєте, це таке все дуже дивно, все перемішалося. Грузини, які в Азові, Азов, які, в принципі, за Білу Європу, і тут Азов воює під МВС саме, наприклад, батальйон Айдар підпорядковується Міністерству оборони, і багато айдарівців говорили про те, що я би пішов якийсь інший батальйон, але оскільки інші батальйони підпорядковуються МВС, а я мінтів ненавиджу, це я цитую про мінтів ненавиджу, це не від себе, то я пішов Айдар. У вас Азов воює під Міністерством внутрішніх справ. Більшість Азова є ультрасами футбольних клубів, яких з міліцією завжди були, м'яко кажучи, не надто хороші відносини. І як ви зараз ладнаєте, наприклад, з міністром Аваковим, про якого, знову ж таки, в ультраправих колах, м'яко кажучи, не дуже хорошої думки? Ну, почнемо з того, що чому так сталося. Ми перші, хто шукав задовго до появи Айдара, і Азов насправді це перший офіційний батальйон. Ми довго шукали можливості воювати за країну. Там не вдавалось, там не вдавалося, там було не так. І все ж таки нам вдалося це, ми знайшли порозуміння, це радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко так, допоміг. Він, у нас була зустріч з Аваковим, притом вона була в непрості часи. В часи, коли саме ми, а не хто інший, звинувачував Авакова в причетності до вбивства Сашка Білого. От, ми зустрілись і ми розставили дуже багато крапок над «і». І так виник Азов. Айдар виник значно пізніше. Я знаю шлях виникнення Айдара, знаю людину і поважаю людину, яка допомогла всьому. Ця людина, по суті, другий раз врятувала батальйон, коли був наказ головнокомандуючого про його розформування. Це Андрій Парубій. Так, це Андрій Парубій. Батальйон «Айдар» воює не гірше від інших. Стосовно під ментами чи не під ментами. Питання в тому, що 24 роки в нас не було ні війська, ні правоохоронних органів, а що було, те знищувалося ретельно. І по суті, ми зараз є свідками народження нової системи правоохоронної, народження нової армії української. Для нас ми переступили через принципи. Ті, хто воює в Айдарі, в більшості своїй не пройшли через те, що пройшли ми. Що маєте на увазі? Тюрму. Я маю на увазі те, що командування батальйону «Азов». Ну, Білецький, ви були… Я, так. Білецький, Олег Однороженко, Ігор Михайленко, ротний, Володимир Шпара, ротний. Ми всі були в'язнями режиму Януковича. І більшість з нас відбуло 2,5 роки ув'язнення. І це робила ця система. Проти мене і Шпара, СБУ, проти хлопців МВС. Але ми переступили через це. А. Для того, щоб захистити вітчизну. Б. Для того, щоб зруйнувати систему і показати, що все може бути інакше. От. Це що стосується цього. Ще хочу зазначити, щоб ні в кого не склалась думка стосовно того, що ми поміняли можливість воювати на справедливість у справі про вбивство Сашка Білого. Хочу зазначити, що нами достеменно нам відомо, як це відбулося. Це було дійсно вбивство. І причетний до нього заступник міністра Євдокіна.
Ми теж, до речі, намагаємося з'ясувати справу з Сашком Білим. Знаємо, що там зараз не... вже йому посмертно не виносять звинувачення про те, що він був організував злочинне угрупування чи щось таке. Тому взагалі умови затримання зараз залишаються загадкою. Затримання, яке закінчилось його смертю, скажімо так. Ну там є, але... там є ще дуже мутні історії. Я не хотів би їх зараз озвучувати, тому що немає 100% підтвердження. Тому що вони стосуються політиків деяких правого флангу. От, я думаю, що в найближчий час буде відомо достеменно, якщо журналісти раніше докопаються, то... Одне з останніх питань, яке хочу вам задати, бо немає так багато часу, це про, ви кажете, правих політиків. Я от згадую Дмитра Яроша. Нещодавно в своєму інтерв'ю він говорив, що наші бійці правого сектора воюють як і в батальйоні «Айдар», так і в батальйоні «Азов». Наскільки мені відомо, то в жодному з цих батальйонів якраз про нього не висловлюється позитивно, і пішли саме з правого сектора в ці батальйони, щоб не бути з Дмитром Яришем. Наскільки ця інформація є правдивою, чи, можливо, я щось... Ну, я знаю, що деякі бійці Азова висловлюються категорично негативно про Дмитра Яриша. Ну, ви знаєте, це складна тема, будемо говорити, але я скажу так. Дмитро Яриш, на жаль, не виправдав сподівань правого середовища. Чому? Він гарна людина, але не зміг утримати стихію в руках. Я буквально нещодавно мав розмову з деякими регіональними представниками правого сектору в зоні АТО. У мене склалось враження, що їх цікавить не захист вітчизни, не ідея, а якісь там більш меркантильні речі. Я наприклад, не, гроші? Я б не хотів про це говорити. Посади? Я б не хотів деталізувати, тому що не в моїх правилах виносити сміття з хати, але... На жаль, на провідника всього правого руху Дмитро не тягне. Андрій Білецький хоче зайняти цю нішу. Андрій Білецький не хоче займати цю нішу. Андрій Білецький був, є і залишається вождем соціал-націоналістичного руху. Це правда, що в Азові називають його саме як вождь? Так. Слово вождь просто таке... Слово вождь... В українській історії одну людину так називали. Це полковник січових стрільців і вождь ОУН Євген Коновалось. Останнє питання задаю вам. Знаю також з тих внутрішніх якихось розмов, що бійці, ну, після звільнення Маріуполя фактично якоюсь такою масштабною операцією не займалися. Багато хто з них хоче воювати. Ну, як це, ну, люди пішли добровольцями, звичайно, що вони хочуть чимось зайнятися. Тому що розвідні групи – це розвідні групи, не так багато людей бере участь в них. І ще питання про те, що у вас є, в принципі, зброя якась, але важкої артилерії чи якоїсь вам не дають, і ви про неї просите. Два останні питання в мене до вас, і будемо закінчувати. Одне пов'язане з іншим питанням. Ми готові йти і підемо, і є такі плани в активну фазу АТО, але є два але. Це ваші особисті плани чи це плани погоджені? Ну, я не, ну, мої особисті плани можуть бути про поїздку на курорт, а не про похід в зону АТО. Але є два але. Одне але стримує нас, інше але стримує командування АТО. Командування АТО стримує те, що вони бояться оголити південь, що там зразу ж там на безстроходному катері 30-35 хвилин до кордону з Росією. Ні, до бази їхньої, де терористів єйські готують під Ростовом. До кордону, там є кордон взагалі, я переходив сам його туди-сюди ходив. От, that самий. Це один момент. Другий момент, який стримує нас, що дійсно
для війни з танками ми не зовсім готові в плані озброєння. У нас є озброєння, але воно не вирішить питання, якщо буде 10-20 танків, от як військові. Тому... У нас же ж є медовий пряник, чи як він там називається? Ні, ну пряник він, звичайно, є, але попадання я нього... Я глядачам просто скажу, що це така саморобний танк, так? Чи БТР саморобний? Ні, це КАМАЗ, на якому абсолютно зроблена броня нашими вмільцями, на якому зроблена турель, встановлений крупнокаліберний кулемет, він броньований, дійсно захищає, але танкового снаряда він не витримав. І тому мова йде про посилення озброєння. Все-таки військовий отайдар, да, от приймає участь більше, да, чим Азов в активній фазі. Питання в тому, що Айдар все-таки військове формування, і вони мають краще озброєння. Мається на увазі АГС, ПТУРи і тому подібне. Ми такого не маємо, ми пишемо заявки, просимо. Дійсно, поки не дають. Дійсно хочемо вирушати далі, якби, на схід з півдня, але поки що ці два питання, про які я, власне, говорив, вони є стримуючим фактором. Хоча, скажу вам, особисто об'їздив майже всю Донецьку область, був і на передовій, був в Слов'янську, був в Донецьку навіть. Ну, скажу таке, фаза війни з терористами може закінчитись за пару тижнів, місяць. Фаза війни з Росією, як я вже неодноразово казав ЗМІ, може тривати від півроку до двох. От зараз ми маємо найбільші втрати і сутички не під Донецьком чи Луганськом, а саме на прикордонні. Тому, власне, закриття кордону має бути головною метою АТО. Вибити їх з Донецька чи звідкись. Місцеве населення змінився той час, який був 9 травня, от як правильно ви кажете. Все. Той час прийшов, вони побачили їхнє справжнє обличчя терористів і окупантів. Вони не хочуть ДНР, не хочуть ЛНР, не хочуть Росії. Вони хочуть спокійного життя. Так, але вони бояться української армії, яка обстрілює, як вони думають, житлові квартали великих. І українська, і російська обстрілює, і багато-багато хто... Треба визнати, українська армія, знову ж таки, не має тієї зброї, з якої обстрілюють квартали. Ну, ну гаубіця, наприклад. Фізично. Тому я в день, коли, ні, на другий день, коли Гіркін перебрався в Донецьк, я був в Донецьку. В одному з районів Донецька, ну, інкогніто, звичайно, був. От, спілкувався з людьми. Не вибірково, а так там, при тому люди не якісь там громадські діячі, чи хто, звичайні, там родина фермерів, будемо так казати. Можна вже про це говорити, бо вона вивезена з Донецька. От, з їхніми сусідами, ну, я не чув такого, щоб там, вони не хочуть війни, це правда. Тому вони кажуть, що хай забереться Гіркін з міста і в полі з'ясовує з українськими військовими стосунки. Гіркін ховається в місті для того, щоб українські військові наступали, вбивали мирних мешканців, провокували подальшу війну. Ну, це тактика. Ми більше не будемо бачити в світі війни в польових умовах, як була. Це війна в натовпі, війна в містах, це підтверджує Сирія, підтверджує Єгипет, підтверджує Афганістан і підтверджує, власне, схід України. Дуже дякуємо вам. У нас був Ігор Мосійчук, це один з командирів батальйону «Азов», який... Заступник командира батальйону, Заступник командира батальйону. По зв'язкам з громадськістю. Ага. Заступник командира батальйону зі зв'язків з громадськістю, дійсно, до журналістів «Азов» ставиться добре, так що, колеги, приїжджайте, подивитися,
хто там насправді воює і взагалі як справи в батальйону Азов, як вони охороняють Азовське море від російських військ, можна так сказати.